ще там заберу воду зараз, чекаю. Я тут чекаю. Так, друзі, доброго дня. Бачу, є зв'язок. В ефірі Закарпаття Іршава, ми провели збори волонтерів, ветеранів війни, активістів, ну, всіх небайдужих, кого не лишає у... Ну, ви знаєте, чому ми зібралися. Значить, відразу перехожу, хочу вам показати наших друзів, які нас готові підтримати. Це Закарпаття. Представники майже всіх районів зібралися, були трошки більше. Десь півтора години в нас проходили збори, ми обговорювали ситуацію, яка склалася в країні на протязі останніх трьох тижнів. Трошки поговорили про те, що будемо робити в наступних наших діях. Зразу підійду, надам слово людині, яка нас запросила, ветеран війни. Представтеся, будь ласка. Михайло Боднар, голова спілки атовців в Віршавському районі. Чуть-чуть голосніше. Голова спілки атовців в Віршавському районі Михайло Боднар. Значить, ми засуджуємо в першу чергу дії влади, дії надмірну жорстокість і показ, як принижують в першу чергу ветеранів війни. Ми засуджуємо ці дії Авакова, які, ну, ведуть тільки для того дестабілізацію роблять в нас на Україні. Тобто підтримуємо всіх патріотів нашої країни, великої держави, що будемо боротися і цю владу до кінця. Не хочете звернутися, може, до людей, до військових, які з вами воювали, значить, ветеранів, до своїх, інших областей? До своїх побратимів. Хто знає, Михайло? Скажу таке, що треба об'єднуватися, не треба сидіти вдома, тому що ми нічого не висидимо. Бачите, якщо не хочемо, колись то ми говорили, що щоб наші діти рабами не були у москаля, то зараз ми не хочемо, щоб мої діти були раби у наших олігархів. Тобто має бути на першому місці боротьба з олігархатом. Це настільки має бути важливо, що це крах буде всієї демократії України. Ми станемо якоюсь первинно-общинною державою. Тобто боротьба з олігархатом, обленерго, газенерго, все має бути знову передано в руки державі, тобто народові України. Добре. Так, ну що, хлопці, якісь зауваження, якісь побажання, ми все висловили. Ми разом, ми починаємо, слідуючи дії, починаємо з Закарпаття. Приїхали до нас представники із інших областей, побачитися з нами і висловити свою думку, свою позицію. Передаємо, ну, не естафету, нічого, закликаємо всіх у інших областях збирати людей небайдужих, комунікувати між собою. Саме основна мета сьогоднішньої зустрічі – це було познайомитися з людьми, які є активними, але які, перше, можливо, не знали нас усіх, а по-друге, десь із якихось причин один одному не довіряли. Тут є представники різних спілок учасників АТО. Ви ж знаєте, наскільки влада свідомо їх всіх роз'єднує, але сьогодні вони всі погодилися, що коли ми розуміємо, що ворог, а влада наша – це є ворог України, яка веде другу війну тут, вони одну вже пройшли, то вони готові її приймати, цю війну. Вони викликали, вони оголосили нам війну, ми її приймаємо. Добре, хлопці, слава Україні! Героям слава! Хлопці йдуть пити каву, я буквально ще одну хвилину. Ми започаткували, це за один день приїхало дуже багато людей, дзвонять, що не всі побачили, не всі змогли приїхати. Дивіться, інші області, збирайте людей, комунікуйте, це дає результат. Я дійсно сьогодні побачив дуже багато
незнайомих мені людей, які знають нас, які розуміють, що ми робимо, які готові нас підтримати, які дуже задоволені, що ми їх сюди запросили. І вони тепер чітко знають, що треба робити. Вони мають поїхати додому, вони мають збирати атошників, збирати простих людей, доносити до них інформацію. Бо тому що дійсно кажуть багато, що не знають на місцях громади, люди, ну не всі бачили, що відбувається в Києві. Бачили або тільки те, що показують олігархічні канали, тобто про нас один негатив. А вони бачили це по Фейсбуку і вірять нам. У нас непросте завдання, ми почали це робити, ми відкрили рахунок, ми створили групу, в групу додається багато чоловік. Збирайтеся, об'єднуйтеся, комунікуйте, знайте один одного, щоб ми могли в певний момент, у вирішальний, всі разом, дружно вийти в Київ. Я не знаю, можливо це буде спільно із Михайлом Саакашвілі, можливо це буде спільно із Семенихіном. Ми дійсно, наша мета, об'єднавшися всім разом, вигнати тих злочинців, цих паскуд із нашої країни. Вони роблять нас рабами. У нас просто іншого завдання нема. Дивіться, питають багато людей, чи будете 18-го. Ми мусимо бути послідовні. 18-го без нас нічого там поганого не станеться. Якщо будуть 18-го, я не говорю, що там вони не такі чи не сякі. Ми маємо тут роботу, ми будемо нею займатися. Ми дуже хотіли би, щоб 18-го у вас все вийшло. Якщо буде наша потрібна підтримка, ми під'їдемо. Але чому саме оці мирні ходи, ми не хочемо в них приймати участь після того, як були там 5 разів? Дивіться, ми ж не говоримо, що вона має бути немирна, бо хтось має взяти зброю і піти там на адміністрацію президента. Зруйміть принаймні будь-яку акцію, до прикладу, з тими самими шинами. Хто буде 18-го в Києві, я вас закликаю, прийдіть під адміністрацію президента. Ви проходили повз неї, кидали прапори, плакати і топтали ногами. Вони сміються з цього. Поставте там шини, просто поставте шини. І нехай спробує ця паскудна влада тих 2000 беркутівців, між якими, до речі, є 1000 нормальних людей. Нехай спробують вам щось зробити. Ну, я вас не закликаю до радикальних дій. Паління скатів – це порушення громадського порядку. Ну, я думаю, що ви не боїтеся цього. І вони нічого так не бояться, як цих шин. Якщо вони нас закликали палити шини, і не тільки шини, для того, щоб вони прийшли до влади, то чому не можемо це робити ми? До слідуючої зустрічі, радий вас бачити. Вибачайте, якщо щось не так. З Богом. Я вірю, що в нас все вийде. Щасливо!